Череп знайшли на зупинці. Смертельна аварія. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. В урні для сміття біля зупинки на вулиці Садовій знайшли череп людини. На черепові частково відсутні лобова та тім'яна кістки. Світлана, продавчиня магазину, розташованого поруч, не називає прізвище. Жінка говорить, череп побачила, коли приїхала поліція. Я просто виглянула у вікно. Спершу дівчатка з співробітниці виглянули, а потім я. Ось таким ось чином. Знахідку відправили на судово-медичну експертизу. Ймовірно, череп викопали, тому що на ньому присутні сліди піску, говорить речниця Нацполіції Інна Парфенова. Судово-медичний експерт, оглянувши знахідку попередньо, фахівець дійшов до висновку, що це людський череп. Він дуже давній. Для встановлення обставин і статі, взагалі віку цих кісток, він буде направлений на проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом, як того вимагає процедура у подібних випадках, розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Розслідування триває. Ніна Булах, Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юля Кускова, Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Одна людина загинула та одна травмована в аварії, яка сталася в ніч проти неділі на проспекті Богоявленському в Миколаєві. Травмований чоловік перебуває в реанімаційному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. Стан його тяжкий, розповідає Ігор Скоропят, завідувач нейрохірургічним відділенням. В суботу в результаті ДТП поступив пацієнт, який поступив до реанімаційного відділення з політравмою, черепно-мозкова травма та поєднана з торакальною травмою. В принципі, на той період його стан був важкий. Зараз він також залишається важкий, хворий знаходиться в реанімаційному відділенні. Обидва чоловіки, які потрапили в аварію, патрульні поліцейські. З чорною стрічкою на жетоні про втрати в лавах правоохоронців, розповідає начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла. Ніч суботи на неділю трапилася дорожня транспортна пригода в місті Миколаєві. За участю двох співробітників патрульної поліції, один з яких був за кермом, це Сергій Афанасьєв, які в ніч приблизно 11 години вони рухалися по проспекту Богоявленську в бік міста, де не впоралися з керуванням, допустили зіткнення з опорою, після чого отримали тілесні ушкодження Сергія, який знаходиться зараз у важкому стані в лікарні, а Ігор отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Під час аварії чоловіки були не при виконанні. Вони були на власному автомобілі, а саме Сергій це керував транспортним засобом, який належить його матері. Він мав право керувати транспортним засобом. Сергій знаходився у відпустці на той момент, а Ігор знаходився на той момент на вихідному дню після зміни. Обставини аварії з'ясовують у Державному бюро розслідувань. Ситуацію поки не коментують. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це всі новини, я передаю слово студії «Нового дня». На все добре.